вітання. Це програма «Після новин». Сьогодні спілкуємося із народним депутатом України Георгієм Мазурашем. Пане Георгію, слава Богу, слава Україні. Героям слава, вітання. Дякую, що змогли завітати до нас в студію. Це все виникло доволі спонтанно, але ми маємо серйозні питання порушити щодо мобілізації та перетину кордону, так, виїзду за кордон. Ви активно критикуєте заборону на виїзд за кордон. І, відповідно, ви ініціювали законопроєкт. Відповідний законопроєкт. Попри те, що ви проти порушення прав людини, але передусім для того, аби телеглядачі також зрозуміли, ті, хто нас дивиться зараз, чому ви за вибіркову мобілізацію, як це вплине на кількість, залученість до Збройних сил України? Я акцентував увагу, що я не за вибірковість мобілізації, а чітко за мобілізацію тих, які готові і фізично, і морально захищати вітчизну зі зброєю в руках. Так сталося, що я порядку такого, можна сказати, там особистого експерименту після 2014 року при кожній нагоді цікавився у військових, знайомих, там, родичів, друзів, просто випадково. Але це були там, ну, майже всі учасники бойових дій, там, да? Учасники АТО на той час. Чи вони би хотіли, щоб поруч з ними на передку, як кажуть, були, або в армії поруч, були люди, які, ну, з різних причин не хочуть воювати. Ну, причин дуже багато, насправді, може бути. Да? Там є і релігійні переконання, і інші, але ми не беремо. Там є альтернативна служба, можливість. І всі, абсолютно всі відповіді були категорично ні. Тобто не хочуть вони, щоб поруч були невмотивовані, тому що це є небезпека. Це вони можуть підвести, вони можуть там залишити позицію, не виконати наказ. Більше того, ті хлопці, чоловіки, яких там, скажімо так, під певним примусом, да, тому що є обов'язок, він визначений в Конституції, в законодавстві, так, залучають до лав Збройних сил, за ними багато і інших проблем. Крім того, що насправді можуть підвести, і це може призвести до великих непотрібних зайвих втрат. Втрати взагалі добре було, щоб не було, але до зайвих. Так. Крім того, це ж і потенційні там, не знаю, перебіжчики, там, полонені, і не хочу навіть озвучувати, що які ще проблеми можуть бути або бувають. І навіть вже під час повномасштабної агресії Російської Федерації і до мене, ну, і письмово, і так, і усні розмови мали, і один з тих листів я там навіть закрив, ще від кого, зазначив, що після перемоги зможу відкрити, хто це, який саме захисник написав. Я передавав навіть в Міністерство оборони, головнокомандуючу сухопутних військ. Там, і, тобто, як аргумент, де захисник, один з командирів там певного рівня, зазначав, що вони бачать велику проблему в тому, що військкомати, скажімо так, направляють туди, а вже обирають представників військових підрозділів від тих, яких військкомат там десь, да, постачає, скажімо так. Ну, і зрештою виходить, що туди потрапляють люди невмотивовані, люди, які не готові морально, іноді фізично не готові до війни, скажімо так. І там різні, десь, знаєте, там і деякі зі зброєю до командирів там лізуть, скажімо так. І, ну, тобто різні дуже непотрібні проблеми. Я переконаний, що у нас в країні вистачає мотивованих патріотів, які готові і фізично, і морально боронити державу. І ми можемо скільки завгодно апелювати до конституційного обов'язку, так, але його можна сприймати ширше, ну, захищати вітчизну не лише в сенсі там зі зброєю в руках. Це найсміливіші патріоти, яким там найбільший респект і вдячність. Але
всі інші люди, які там працюють, та там допомагають так чи інакше, або просто працюють, ну щоб багато людей, які в силу там тих зарплат, які вони отримують, не можуть щось допомогти там донатами, я кажу, да, так, там на армію. Так. Але це, що вони працюють, це вже велика допомога там нашій країні, економіці. Від економіки залежить обороноздатність, значить вони, да. А якщо ще й мають більш-менш заробітки, які дозволяють ще й фінансову допомогу надавати Збройним силам, це взагалі ідеальна ситуація. І тому я не один навіть законопроект спрямував, скажімо, я називаю це на боротьбою за мобілізацію здорового глузду. Угу. Я спрямував законопроекти з одного боку, які підвищують мотиваційну сторону для захисників, тому що я переконаний, що це ті наші громадяни, співгромадяни, які мають моральне право в першу чергу, там після перемоги, дасть Бог, щоб вона була швидше, гарантовано брати участь в управлінні там державою, регіонами, громадами. І я там такі законодавчі ініціативи спрямував, да, вони зареєстровані, є на сайті Верховної Ради, які там стосуються і гарантованої присутності там в виборчих списках на виборах 5 років після перемоги, і можливість без конкурсів залучати на посади, коли кваліфікаційним вимогам відповідають учасники бойових дій, ну і там інші якісь речі мотиваційні. І в цей же час я спрямовую свої зусилля на те, щоб ми могли бути сильнішими в тому сенсі, щоб люди, щоб у нас менше було людей безробітних, без засобів для існування, а більше тих, які навпаки заробляють пристойно і можуть не лише економіку підтримати, а й Збройні Сили. Як в цілому, там, наприклад, перерахунками на відомий там, да, поширений рахунок ЗСУ, так і через волонтерські механізми, там, через якісь особистісні, там, тому що у всіх, як правило, є там чи родичі, друзі, там, сусіди, знайомі, знайомі знайомих, які напередку. І коли ми говоримо про заборону на виїзд, я бачу, що вона приносить нам суцільні проблеми. Я навіть називаю це, знаєте, шкідництвом, отакі рішення в воєнний час. Чому поясню? Саме через те, що, по-перше, на передовій, взагалі в армії не потрібні невмотивовані, тому немає сенсу тримати, скажімо так, військовозобов'язаних силою, там, забороною в країні, тому що з них все одно не буде толку. Тобто, так, ти його утримаєш, так, ти можеш там його пригрузиш там кримінальною відповідальністю за ухилення і його заженеш в армію, але він там суцільні проблеми принесе, це не потрібно. Зате ці ж люди можуть приносити користь, працюючи на економіку, і їх треба підштовхувати до цього, щоб вони працювали. Якщо б у нас були робочі місця для всіх там громадян або там за винятками якимись, а у нас, на жаль, там я подивився статистику, 35% зараз показували рівень безробіття, да? Тобто у нас є величезні проблеми. Зрозуміло, що економіка великою мірою злягла, я кажу, да? Після відкритої вже агресії. Тому в цей час дуже важливо, щоб ми дали можливість тим, які мають змогу і певні там, да, перспективи працевлаштуватися десь за кордоном, виїхати і працювати там, тому що тут немає роботи, за ними ще сім'ї стоять, так, які теж практично без засобів для існування і з потребою соціальної підтримки з боку держави, тому що якщо людина там не має засобів для існування, чи держава якось має там, да, якось підтримати, і фінансово в тому числі. Вони закриють в цій частині питання, тому що вони забезпечать своїх найближчих. Крім цього, вони, заробляючи більше, звісно, що абсолютно більше з них будуть допомагати і Збройним силам України різними шляхами, різними способами. Так? І це ж робота на економіку, тому що більша частина цих коштів, які заробляються за кордоном, вони так чи інакше потрапляють в нашу економіку. І те, що зменшиться відсоток цих вкладень з боку заробітчан за кордоном, це наша провина зараз, тому що ми теж можемо бачити це в публічній площині, як деякі люди, навіть ті ж моряки, які прославилися тим, що, да, їх довгий час не випускали, а тепер ніби випустили, але з величезним, да, корупційним, з корупційним таким, да, додатком. Ми зараз про те, що поговоримо, звичайно. Але вони говорять про те, що от вони би привозили б, навіть ті, що за кордоном зараз, є ті заробітчани, які, ну, не опинилися в силу обстану.
понад 100 тисяч повернулося додому і пішли в військомати, так? І, і деякі з них навіть їх не взяли в армію, вони залишилися без роботи і можливості там вернутися вже на роботу за кордон. Це ще там глибша проблема, так? Але вони кажуть, ми би, ті, що працюють за кордоном, ми би приїхали додому, так? Привезли б ці гроші, там, вкладали б їх в економіку, там, купляючи товари і послуги. Але ми не приїжджаємо, тому що ми розуміємо, що нас назад не випустять. Тобто, що доброго ми робимо? Тобто, ми відсікаємо частину коштів, які потрапляли би в економіку, тим, що люди вже не вірячи, скажімо так, і розчаровуючись в певних рішеннях влади держави, та, нашої владної команди, так, на жаль, мушу самокритично сказати, вони вже розглядають варіанти, як десь там, ну, а може придбати там житло, а може там, ну, якось, скажімо так, приземлитися десь там в іншій країні. І це трагедія для нас. Нам навпаки треба, щоб люди з радістю верталися додому і вкладали, і бачили своє майбутнє тут. Так. Крім цього, останні там кілька місяців я бачу таку тенденцію, що більшість уже з тих, які жаліються на те, що не мають можливості виїхати за кордон на роботу, дотримуються такої приблизно риторики. Окей, якщо ви нам не довіряєте, ви кажете, та там втечуть і там нічого не будуть допомагати. І нічого не будуть допомагати. Хоча я переконаний, що це не так. Але окей, тоді дайте нам можливість виїхати під добровільний обов'язок, там певну суму щомісяця перераховувати на рахунок ЗСУ чи просто в бюджет. Як ви вважаєте? Ну, думаю, на рахунок ЗСУ було б логічніше в силу цих обставин, які ми маємо в країні, да, і краще б сприймалося. Тобто люди готові не добровільно взяти на себе обов'язок, що щомісяця, ну, я вважаю, що це логічно було б, щоб це була сума податків від мінімалки. Тому що у нас, якби, нарідко звучить від можновладців, та, що ну, працюйте, от, якщо ви там станете на облік в центрі зайнятості, місяць ви зможете бути там, а потім вам скажуть, як офіційно було сказано, там, ідіть працюйте там за мінімалку, да, де вам скажуть. Хоча і таких робіт мало, на жаль, да, там не вистачає при 35% безробіття, але за цю мінімалку, ну, важко утримати себе і сім'ю. Це хіба якась людина, яка сама десь живе, там, знає, має там житло, не треба знімати, ще щось. Да? А коли вже сім'я, то важко прожити на мінімалку, це реально. І логічно було б, щоб саме ця сума була тим мінімумом, який от громадяни могли б перераховувати щомісяця на рахунок ЗСУ, наприклад. Тому що, окей, ви хотіли з нас податки, от ми їх сплачуємо тут, в якості там донатів на рахунок ЗСУ, добровільно, але ми працюємо там, ми заробляємо більше, ми не боїмося, що ми вернемося додому і нас не випустять, чи ще щось, да, там щось з нами зроблять проти нашої волі. Ми спокійно, ми будуємо своє життя з проєкцією на майбутнє в Україні, ми тут, ну, в тилу там ще будуються люди, не, ремонтуються, різні, да, різні обставини є ж людей. А навіть ті, які там звільнені території, там, вони теж потребують вкладень в житлову інфраструктуру, там, і приватну, і так далі. І це дало би позитивний комплексний ефект, якщо ми б зняли цю заборону. Я переконаний в цьому. До сих пір ми це не робимо. Для мене це велика загадка. Я бачу, що деякі колеги, скажімо так, в кухонних розмовах там підтримують такі тези, що так справді треба знімати. Але проголосувавши, то ні, так? Так, а от такі законодавчі ініціативи, вони по-різному там. Перша моя подібна законодавча ініціатива взагалі там була, як кажуть, збита там певними маніпуляціями. Приписали, що ледь я там не пропоную там всіх позбавляти громадянств. Ну, такого не придумували. Потім я пояснював, але знаєте, як в тому анекдоті, коли у мене троє синів, дякую Богу, але мені доводиться весь час розказувати, що у мене не може дочка бути гулящою, бо в мене три сина. Да? І от така проблемна ситуація з цими законопроектами. Потім другий, ну, тобто найбільше зараз, якби мене запитують про той законопроект, який був альтернативний до того, яким колеги ніби узаканювали певною мірою цю заборону на виїзд, а я там розширив великий перелік, зробив тих, які можуть виїхати насправді. Тому що заборона є, ну, сумнівною законністю, це теж, на жаль, так. І там, якщо чіплятися за юридичні якісь нюанси, думаю, що це точно глядача не буде цікаво, але воно, ну, справді воно сумнівне законності. І тому що вона на підзаконному рівні там та запроваджена в постанові Кабінету міністрів. І знову ж таки, з дуже великими негативами сукупними для громадян, для економіки, для країни в цілому. Це шкода.
маємо те, що маємо. Я дуже сподіваюся, що здоровий глузд візьме гору, тому що нам насправді дуже важливо в цей період якраз бути сильнішими, а ми самі собі гірше робимо. І оце шкідництво, я сподіваюся, що це лише емоційний прояв. Тобто зрозуміло, що популярно, там, ніби правильно сказати, там, всі на фронт, мають всі, там, да, всі мають воювати. Ну, тобто це ж підсвідомо десь підтримується там, да, в відкритому, скажімо так, в соцмережах, там, да, в розмовах. Але воно ж це неможливо в принципі зробити, і воно просто дуже потужно шкодить нам. І я сподіваюся, що це не свідомо хтось шкодить, хоча й не виключаю такого, все може бути. Тут якраз питання в цьому, якщо це роблять умисно, це для того, щоб набрати собі, набити кілька балів або бонусів для своєї, не знаю, якої кар'єри чи для політичного майбутнього, ну це абсурд. В першій відповіді ви згадали моряків. Я досі не можу зрозуміти, що відбувається. Отже, все ж таки, наче дозвіл на виїзд дозволили, але остаточне рішення ухвалюють прикордонники, центри комплектування. Коли я почав чути, читати десь від знайомих там моряків якихось, або вже ситуативних, які зверталися, про те, що місця українських моряків почали займати там на контрактах потенційно їхніх або колишніх їхніх і майбутніх мали би бути представники Російської Федерації, для мене це був просто шок. Я думаю, мені чомусь здавалося тоді, що коли ми побачили вже такі от інформації про те, що росіяни займають місця наших моряків, що це призведе до дуже швидкого рішення там випустити моряків там на контракти, їхати і працювати. Тому що тим більше, що вони і заробляють непогано там, да, навіть більше, як правило, чим там хтось на будівельники чи ще хтось там, при всій повазі до всіх професій. Дуже довго тривалася їхня боротьба, скажімо так, за право виїхати на роботу. І були петиції, там, де було, ну, своїми нюансами, в сенсі, що я розумію, що петиція це таке, воно не має, скажімо так, політичного якогось забарвлення, воно нейтральне, а я переконаний, що більш дієвим було б, якби публічно, активно проявляли свою позицію саме виборці Володимира Зеленського. От я от його виборець базовий, і, хоча зрозуміло, що я вже і в команді, як народний депутат, і тут якби, ну, певною мірою там, да, вже, як кажуть, конфлікт інтересів, можна сказати. Але я говорю, що так, я виборець базовий Володимира Олександровича, і я от хотів би, щоб він там чув таку позицію. Якби була велика маса, от така, да, масовість інформаційна хвиля така масова, саме від тих, які акцентовано говорили би, що ми виборці Володимира Зеленського, ми хочемо, щоб він там тут почув нас. Я думаю, що це реальніше було б достукатися до там основного центру прийняття рішень. А так, петиція, ну там легко сказати, ну там, ну скільки, ну це навіть взяти, не знаю, там скільки лишилося в Україні зараз, може 25 мільйонів, чи скільки там, наприклад, то це там 0,1 25 тисяч, це небагато, можна там ігнорувати. Коли вже через стільки місяців цієї боротьби такої за мобілізацію здорового глузду, коли вже дійшло до того, що нібито вже нарешті там це рішення про те, що їх випускають на роботу, і я коли подивився одразу, я думаю, може я так щось не так зрозумів. Ну як можна закладати одразу таку корупційну вибухівку, да, одразу в комплекті з цим рішенням? Тобто, знаючи, що у нас в країні, там, знаєте, звісно, що як, з одного боку не пойманий вор, з іншого боку, я теж свічку не тримав, хоча чув від деяких знайомих і часто говорю, і зараз можу сказати, якщо комусь десь там пропонують щось вирішити за хабарі, можете звертатися, там, знаєте, можете через редакцію мені напряму, там, я знайду для вас гроші, ну, мічені будуть, але знайду гроші для того, щоб дати тим, які хочуть хабарі. Я думаю, ну, це один з методів боротьби, так? Тому що є у мене домовленості з певними структурами, які можуть дати ті хабарі, і файно там, щоб вже більше не хотілося, да, тим, які їх хочуть. Але ми чуємо там і цю цифру 500, яка дуже розкручена в різних там, да, корупційних схемах, і інші цифри. І тільки от це рішення прийняло було, ухвалене було про нібито випуск моряків. Та як буквально є, там, є такса, скажімо так. Так, мені такса. Одразу почали говорити там, а у нас там конкретно 2000 там за це, за погодження. А десь 5000. Там, а десь 1700. Кажу, ну поки найменше побачу 1700. Да? Для чого це робити? Знову ж таки, є
моряки, які і зараз на передовій. Знову ж таки, величезний там респект і вдячність всім, хто нас боронить, нашу країну. І є такі, які там. Це не залежить від там професії, від там, ну, це залежить від стану душі людини, від готовності її фізичної і моральної боронити державу. Все. І це будь-яке там рішення, що можна виїжджати там, не знаю, Золоті Гори за кордоном, повернулося 100 з чимось тисяч за даними, да, там, в країну і пішли в військомати, хотіли, ну, пішли там, хтось захищає, хтось там опинився зараз в дуже важкому становищі через те, що повернулося з благих намірів. Не варто ставити ще якісь перепони взагалі. Я дуже сподівався, що хоча б в частині моряків рішення про те, що вони можуть їхати, буде просто вільним від корупційних ризиків. Дуже сподівався. Тим більше, що, ну, не знаю, мені здається, що якби у мене була можливість, там, не знаю, хвилин 15 тет-а-тет поговорити з Володимиром Санчем, мені здається, що я би його зміг переконати. Ну так мені здається. Ну, ми там десь колективно, там, ну, давно взагалі там не спілкувалися в якихось вущих колах. Да? Тобто немає можливості так просто один на один поспілкуватися. Це за останні півроку маєте на увазі, так? Ну, ні, взагалі я кажу, взагалі? Що я якби тет-а-тет якби, ну, не мав з ним розмову. Але мені видається, що я би переконав, так? Тому що це ніби дуже прості, очевидні речі. Але, напевно, хтось там в оточенні, або, можливо, не знаю, чи це мода якась така, чи що там, от продукують такі рішення, які дуже шкодять державі і громадянам, і державі в цілому. Я не можу зрозуміти. Ну, ніби кажуть, що орієнтир на військових. Зрозуміло, так? Уже навіть ми побачили було того ж Залужного там заяву з приводу там моряків і студентів, якщо не помиляюся. Так. Уже і в частині військових, і керівництва військового, так, розуміють, що так, нам ж треба, щоб якусь армію утримували. Ну, героїзм наших захисників, він нічим не може бути там замінений, це їхнє природнє. Але, вибачте, заберіть зараз у нас там зброю, там, да, можливість просто прохарчувати армію, і вже, ну, ми будемо мати там інші результати, там не хочеться про це говорити, не? Тому нам треба підсилюватися в цілому, міцніше тим економічно в тому числі, при цьому такому великому падінні, да, економіки, розвитку. І я думаю, що у військових теж, ну, хоч там є різні анекдоти, про те, там, да, ходять строями і так далі, але вони ж, ну, розумні люди, які там, як правило, там, да, з вищими освітами, хтось з кількома, так, накладає десь трошки відбиток там специфіка діяльності, але все одно вони ж, ну, мудрі люди. Треба просто трішечки емоції опустити. Аби вщухли всі емоції. Так, і прийняти просто мудре, холоднокровне, таке прагматичне рішення, що нам треба просто виживати і бути протистояти, мати можливість протистояти повноцінно цій рашистській агресії, бути спроможними, утримувати, підтримувати свою армію. Це ж важливо. Я не знаю, як ще можна достукатися. Тобто, ну, щось мені так, якісь, може, наївна така надія є, що ось-ось десь воно має прорвати. Такий потік здорового глузду має прорвати цю дамбу незрозуміло чого, там, чи то емоційна, чи то просто там, знаєш, шкідництво свідомого, та, чи і то докупи, яке тримає оцей здоровий глузд і не дає нам просто звільнитися від багатьох проблем, непотрібних для громадян, для країни. Ну, сподіваюся, що ось десь воно має прорвати. Хоча виглядає так, що ця стіна така міцна, що там неможливо пробити, її пробити. Так. Ну, мені здається, що десь воно має прорвати. Ну, дай Боже, щоб так було насправді. Мені взагалі здається, поки кожен українець не усвідомить, нарешті вже можна було б усвідомити за 9 років російсько-української, не ось 9-й рік, що війна прийшла в кожну хату, ось цей ключовий момент. Поки не буде оцього усвідомлення тверезого, ми нічого не зможемо, на жаль, зробити. Бо це має бути ось тут. Не тільки емоційно. Кожен має зрозуміти. Тому що зараз я вже казала, зазначила в ефірах, що майже в кожній хаті зараз цвинтар. Не одна могила, не одна домовина, а кілька. І, на жаль, у нас виходять дуже двоякі ситуації. Плюс одне ще вдавати, а інше зовсім робити. Пане Георгій, до речі, щодо заборони на виїзд за кордон. Справа в тім, що особливо в Чернівецькій області, а чому особливо в Чернівецькій області, бо Буковина так є прикордонним краєм, є прикордонною областю. І якраз ця заборона послугувала корупційною годівницею
кормушкою, також українською мовою. Для силовиків, для прикордонників і за даними журналістів, які проводять розслідування, за даними інсайтів, це мільйони доларів щомісяця. Переправляють за кордон близько 600 чоловіків. Менше, більше, трохи варіюється. Тобто десь 3 мільйони доларів чорного кешу на місяць. От що з цим робити? Дуже просто. Боротися не з наслідками, а з причиною. Я декілька разів теж поширював інформацію про те, що затримали на кордоні там-то, таких. Тобто цілу групу, індустрія утворилася, заробляють чималі кошти, так, мільйонами доларів. Коли затримали, я не знаю, чи це затримують, можливо, там, просто є, я думаю, що всюди є і принципові, фахові люди, які там, да, і чесні, порядні. Або там не мали чим відкупитися, навіть іноді так кажуть, да, що от затримали, тому що не мали чим відкупитися. Хоча це некоректна гіпотеза, так. Я сподіваюся, що все-таки не так, що більшість все-таки готові чесно виконувати свою роботу. Але коли я бачу такі новини, я просто кажу, що ось ще один результат нашого невдалого рішення про заборону на виїзд. Тобто, і я просто задаю запитання так, да, публічно. І що ми отримали? Тобто ми мали там якусь кількість різних фігурів, 20, 30, 50, 10, скільки там, 7, скільки їх затримали в певні там різні ситуації. Були люди, які з якихось причин, там, ну, когось, може, такі не брали в армію, там різні бувають. Хтось, от, ну, тис, ну, не знаю, ну, не готовий морально там, та. Але він хотів виїхати, вони хотіли виїхати за кордон, працювати, заробляти на сім'ю, на і на ЗСУ, я кажу, якщо коротко, так. Їх заборона змусила, тому що вже немає засобів на існування, треба якось там, да, і вже загнані в кут. Вони шукають якісь, не знаю, там потаємні там якісь стежинки, щоб десь так виїхати там полями, лісами, якось як не лише виїжджають, так намагаються. Ну, багато, напевно, і виїжджають. Ми їх браво затримали і маємо фактично там потенційних підсудних, та, там, які порушники там. Тобто ми могли мати громадян, які би виїхали за кордон, працювали би на економіку, на покращення соціально-економічного та становища в країні, на ЗСУ, а отримуємо потенційних, там, ну, якщо їх там покарають, може навіть і позбавлення волі, та, дійти до цього. Яка користь з цього нашій країні? Тобто, ну, чи стануть після таких новин інші, які там не пробували виїжджати автоматично якимось воїнами, не стануть. Це є дуже річ така, що її там отак не зробиш там з когось воїна. Тобто це або людина до цього схильна, скажімо так, потенційно, і вона там так рухається по життю, що в якийсь момент от такий момент вирішальний стає на захист держави, і це найвищий прояв патріотизму і будь-чого там позитивного. Але ми отримуємо, ми самі з них робимо фактично там, ну, злочинців, так, через те, що людина хотіла виїхати працювати, працювати на свою сім'ю, на свою країну, на свою економіку і на свої збройні сили, в принципі. Я не бачу в цьому жодної логіки, от, рішень, які призводять до таких результатів. Тобто в нас правоохоронцям і або тим же прикордонникам вистачає роботи там на кордоні в боротьбі проти там контрабандних якихось та, там речей, а в житті там для правоохоронців боротьби там з, не знаю, проявами бандитизму, там ще якихось злочинів. А ми їх змушуємо багатьох. Як правило, це теж чоловіки там частіше, да? Здорових, там, моцних, розумних. Боротися з наслідками невдалих наших рішень. Для чого? Тоді, коли ці зусилля можна було спрямувати в іншому позитивнішому боці, а від цих людей мати зиск для країни. Ну, це загадка просто для мене. Причому це дуже легко читається. Оці рішення, які з таким величезним корупційним, скажімо так, ризиком, вони ж, ну, дуже легко читаються. Тим більше в нашій країні, коли ми знаємо, чуємо, бачимо і в інфополі, і так серед знайомих, тому коли поспілкуєшся, то десь там почуєш, ага, там десь щось вирішили питання, так чи інакше. Для чого ми. Ну, деякі кажуть там, так давайте випускати там за гроші офіційно.
Маєте на увазі про урядову постанову? Ну, це вже да, наслідок певних цих розмов. Я взагалі негативно. Оце якраз я називаю вибірковістю, на мою думку. Тому що це вже стосується лише тих, які багатші і мають можливість. А просто пересічний громадянин. Чому йому не дати можливість, якщо він з певних причин не може там бути на фронті, просто виїхати, якщо він сам готовий підписати, що він щомісяця буде там певну суму відправляти на рахунок ЗСУ. Чому йому не дати можливість? Для чого його одразу? Ну окей, там якийсь невеличкий там може бути депозит, ну не 200 тисяч. Ну вибачте, для більшості громадян навіть 20 тисяч зараз в цей період там просто поставити на депозит, як такий гарантійний, наприклад, там, який майже там при пропозиції, там, наприклад, податки з мінімалки перераховувати, то це має бути там майже 10 місяців, менше там, ну там 8, скільки вистачило би, запас такий. Але, тобто, треба робити те, що доступно громадянам, а не просто там 200 тисяч. Так, ми спілкувалися, ми мали бесіду в Міністерстві економіки свого часу, кілька місяців назад, і десь приблизно про таке рішення десь, ми десь говорили. І я казав тоді, будучи там уповноваженим певною мірою деякими представниками там бізнесу, які казали, що в нас зриваються там якісь договори, а ще ж ми не можемо там підписувати, виїжджати там і Урядова постанова йдеться про відрядження за кордоні. І в цій частині ніби там Мінекономіки, да, ми готові, ми там щось таке готові зініціювати. Але зрештою ця ініціатива, на мою думку, є все-таки невдалою. Ну я не хочу, щоб це фігурувало, як там під заголовком критикує, так. Я вважаю, це конструктивна критика, тому що це знову ж це для якогось невеличкого сегменту, і те в суспільстві це сприймає, дала можливість можна, тим, хто так, дала можливість. За 200 тисяч. Знаєте, як люди сприймають чомусь, отак ми довели, що люди сприймають не так, що це для відрядження буде можливість, а сприймають, що це хтось там за 200 тисяч заплатить, вийде і вже не приїде. Тому що 7 днів для відрядження, мовляв, це мало, так? Тобто реально там часто мало для відрядження такого ділового якогось. Так? Тому, мовляв, от хто має там заплатить і все, це піде в бюджет і він вийде. І все. І цьому закінчиться. Тобто сприймають це як для багатьох це викуп з рабства, соціальна нерівність і несправедливість. Але справа в тім, що це ще і питання до мас-медіа. Не робити клікабельні заголовки, маніпулятивну статтю чи сюжет, зокрема, так, щоб цього не робили, тому що якраз і виникають отакі думки. Нас не виховували для війни, нас не вчили ненавидіти, нас багатьом речам не вчили робити. І звичайно, що коли в людей і безнадія, і страх, і боязкість, ми ж не усвідомлюємо, що відбувається, як думають мільйони людей українців, хто готовий йти за покликом серця боронити, так, і усвідомлює свою значущість перед державою. Зазвичай ми міряємо по собі і критикуємо по собі за своїми вчинками, але ж є зовсім інші люди, і ми не знаємо, що відбувається в їхніх головах, як вони думають, як вони вважають. Насправді ці 200 тисяч, так, згідно із урядовою постановою, це сплачує підприємство, якщо раптом працівник не повернеться. Так, але от сприймають люди, що, мовляв, от віддав там умов, це ж і підприємці, бізнесмен, віддав 200 тисяч гривень, якщо маєш. Виїхав, не вернувся і все. Хоча, отак сприймають. Тобто це сприймають як відкуп, так? Але я ще раз кажу, що я переконаний, що взагалі-то найбільше люди щиро допомагали би економіці і армії, якщо б просто випускали, проявляли повагу до людської гідності, просто до громадян, так? Тому що, просто розмова про те, що всі би втекли, це просто неадекватна розмова, тому що ми маємо це там скільки... поговорити, даруйте. Так. Тим більше, що це просто, це дуже ображає і принижує тих, які захищають, ризикуючи здоров'ям і життям. Тому найбільше, я переконаний, давало би просто зняти. Але оскільки є такий запит, скажімо так, на те, що треба, щоб вони працювали гарантовано на економіку. Є там і варіанти, кажуть, окей, а якщо вони не будуть, підпишуться і вийде. Якась частина, як там казали, там навіть високі кабінети казали, що якщо хтось там хоче втекти, так нащо він потрібен? Хай вже йде на всі чотири сторони. Якщо він хоче втекти, то що ми будемо з нього тут мати? Він все одно не наша людина, скажімо так. А більшість, я переконаний, що це було б лише якийсь невеличкий відсоток, які проблем, що вони би там, або може хтось не зміг би влаштуватися на роботу, всяке може бути. А в цілому люди би платили і навіть ще більше би ще зверху додавали би на Збройні Сили. Я переконаний в цьому. Тому треба дійти до цього, дозріти, до такого рішення і дати можливість людям виїхати на роботу, зробити на себе, на сім'ю і на ЗСУ. Чому не пускають студентів?
Це взагалі загадкова історія. Тобто, ніби взагалі немає, не існує там заборон, да? Тобто вони мали би виїжджати вільно. Я чую різні історії від тих, які пробували виїжджати студенти, і там, ну, якщо говорити про такого зрілого студента, нашого земляка, там заслуженого журналіста України Василя Забродського, який там, да, вже другий рік десь має вчитися там з якимось грантом за кордоном, то він казав, що у нього публічно, я бачу, там, що на 6 пунктах його під різними приводами не випускали. Тобто, але це окей, це такі винятки. Більшість же це молоді люди, які справді там хочуть просто навчатися. Там хтось продовжити, хтось вступив після 24. Що тут трагічно? Людина закінчила якийсь навчальний заклад, вступила там за кордон на навчання. В чому проблема? Чому ми маємо, знову ж таки, якщо він вступив, але хоче піти боронити державу, за що величезне там, да, низький уклін, він це зробить. Він там візьме якусь, не знаю, академку, там напише листа, звернеться, йому зрозуміють, в будь-якому вузі світу зрозуміють, напевно, це. І він поставить навчання на паузу і піде воювати. Якщо він не з різних, ну, не готовий, а це ж молоді люди, які часто ще не дозріли, скажімо так, можливо, до того, щоб могти витримати все, що витримують наші захисники на в зоні бойових дій, то він все одно знайде можливість якось там, да, увільнути. І, ну, тобто немає сенсу, чого їх штучно отримувати. Хай їдуть. Знову ж таки, я акцентую увагу на тому, що хлопці, студенти, які стикаються з такими проявами несправедливості, певною мірою, незаконності, да? Коли їх штучно зупиняють, повертають, у них емоції щодо рідної країни міняються на негативні. Невже ми не розуміємо те, про що ви кажете, про те, що робиться в головах, так? Яким чином, ну, так, маніпулятивно на багатьох в нас впливають масово і так далі, але це ми самі даємо можливість впливати негативно на тих людей, на їхні і помисли, на державу, вони, і на керівництво. Вони вже негативні емоції проявляють щодо рідної держави, і вони вже думають, як би там, не знаю, виїхати, і вже, за що мені в цій країні, я не хочу вже тут бути. А у нас, я думаю, що після перемоги буде дуже там цікаве, щасливе майбутнє нашої країни. Але треба до цього дійти, треба добитися цієї перемоги і не дати можливість ворогові там якісь, не знаю, мати якісь успіхи на нашій рідній землі через те, що ми просто самі собі шкодимо. Я думаю, що якщо мудріше діяти, то ми швидше їх витиснемо з нашої країни. Так, ми маємо розраховувати на підтримку партнерів західних. Ну, так сталося. Ми там, напевно, якщо б не віддали ядерну зброю на зорі незалежності, можливо, була б інша ситуація. Але маємо те, що ми маємо. Маємо те, що маємо. Ми зараз реально в ситуації, коли так, ми реально самі не можемо впоратися з цим. Ну, не другого, вже 200-та, як називають вже там армія, але все-таки дуже потужна, з величезними запасами. Бачите, скільки вони закидують цих ракет і інших там видів озброєння. Тому нам треба бути сильнішими, це очевидно. Бо лише розраховувати на підтримку Заходу, це теж неправильно. Ну, не може бути так, щоб ми самі просто там самі собі шкодимо, а їм кажемо, давайте ще допомагайте, давайте, не вистачає зброї, не вистачає там їсти, дайте ще. Ну так, ми ж теж маємо працювати. А вони дивляться так, слухайте, ви самі собі шкодите, самі свою економіку гробите, самі там своїх громадян там заганяєте не в ті емоції, а від нас хочете лише допомоги. Так, дякуємо за допомогу, але нам теж треба й самим собі допомагати, а не шкодити. Звичайно, спершу людина має подбати про себе і вже допомогти, тому що якщо вона все віддасть або взагалі немає звідки, ну, про що ми говоримо? Це про здоровий глузд. Останнє запитання, тому що і ефірний час збігає. Артистам, зіркам шоу-бізнесу дозволяють виїжджати за кордон. Вони гастролюють Європою, Америкою, чимало українських зірок. А тут виходить проблема навіть із тими самими студентами, що їх не випускають, моряків не випускають. Взагалі заборона виїзду за кордон. Що із цим так само? Чому таке несправедливе рішення? Я не ставлю це на одну вагу, там, що виїжджає артист, там, співак чи спортсмен, і те, що там когось не випускають. Я просто вважаю, що комплексно ми маємо орієнтуватися саме на те, щоб допомогти мотивованим якнайкраще боронити державу, а всі інші, ну, немає сенсу, просто несправедливість в тому, що ну, як сприймають люди, да, що якісь артисти там, чи спортсмени можуть виїхати в цей час.
так, вони представляють країну спортсменів, взагалі там це ті, які крім президента і на честь спортсменів не піднімають прапори, не грають гімн, так? Ну, так, на офіційному рівні. Ну, артисти теж, вони ж їдуть, як правило, там проводять якісь благодійні концерти, вони там якісь ресурси привозять. Але є артисти, які зараз і на передку, і ми там бачимо, не знаю, там, чи Тарас Тополя, чи хто там, ну, є там, і теж я вважаю, що ці речі теж краще б, як ви кажете, здалися масовим масовим, ніж маніпулювали, бо краще вони там активніше це розкручували, тому що це приклади, це прекрасна мотивація для інших людей, там, та, не знаю, я в перший період війни повномасштабної, наприклад, там такий зірка баскетболу Стас Медведенко, він там дворазовий чемпіон NBA, він в Києві, киянин, і він вийшов, там він став в територіальну оборону там, з автоматом. Все. Тобто я теж показував хлопцям, подивіться, да, це зірка, яка він міг там жити, десь, не знаю, в Лос-Анджелесі, де він грав, чи ще десь, а він цей час в Києві вдома пішов в тероборону, взяв автомат і стоїть там, да, готовий, тому що на той час було дуже близько там вороги до Києва. Так. Тобто це треба з цього боку підходити. І я би не ставив на ті ж шальки терезів, тобто ні. Треба просто відкрити можливість і розраховувати мудро, розумно, прагматично на тих, які вмотивовані, і працювати з тими, які є ще категорія ті, що сумніваються. От з тими треба працювати. Оце робота для військоматів, це там, да, їздити на полігони, десь готувати їх, і щоб вони дозрівали до того, що могли бути корисними вже безпосередньо в Збройних силах. А не от як у нас там, вибачте, це бігатня там за з повістками всюди, де завгодно, за ким завгодно, за всіма подряд. Це я не розумію цього. Це створює дуже приємну для ворога картинку. Враження, що нібито у нас не вистачає мотивованих людей, патріотів, так? Так виходить за цим, там, ну, для чого, навіть якщо б це так було, ну, я переконаний, що у нас вистачає мотивованих патріотів, але навіть якщо б було так, то не треба було б робити для того, щоб хоча б не показувати ворогу, що у нас проблеми є з тим, щоб набрати в армію. Це ж ворог ж радіє, там, да, дивиться, в Україні там бігають з автоматами, за чоловіками, щоб загнати їх в армію, в військомат, так? Це просто архішкідлива річ, тому це треба було б відійти всього. Я дуже хотів би, щоб і в військоматах теж є професійні нормальні люди, мудрі, щоб вони зрозуміли, що так, їм ставлять кількісні там плани, так, але треба ж орієнтуватися на важливіше, на долю країни, так, яка вирішується такими речами. Тому треба робити все мудро, розумно, прагматично, а не емоційно посилати і ганятися кількісно. Я теж в житті мав там працював на різних посадах, і бувало, що так, я десь там щось там десь недовиконував умовно, але на користь там умовно, коли нас там змушили там, не знаю, виганяти там, заганяти під якісь, знову ж таки, під якісь схеми там ті ж клуби, які там качалки, ще щось було, там, коли я керівником обласного спорту. Я там вислуховував раз там на якісь півроку там чи на квартал, що яка погана робота в Чернігівській області, тому що ми їх не заганяли під податківців і інших там, щоб вони там трошки ділилися і або просто закривалися, тому що неможливо було б оформити. Я казав так. Чим вони закриються і тут відкриють якусь півнушку чи ще щось, да? Хай краще тут працює там качалка, це тут все-таки люди там оздоровлюються. Так? Тобто я маю на увазі на те, що можна іноді виконувати накази по суті, а не по букві, і це може бути більш корисно для ситуації, для держави, для в цілому. От я би хотів, щоб і тут здоровий глузд і взяв гору, і щоб у нас ми дійшли до мобілізації здорового глузду. Нехай так і буде, нехай Бог допоможе. Георгію, дякую вам сьогодні за розмову, глядачам, що були з нами увесь цей час. Бережіть себе, бережіть Україну, бо вона в нас одна єдина. На все добре.